Прогноз погоди на середу, 11 січня. Схід сонця – 7 година 33 хвилини. Захід – 16 година 27 хвилин. Місяць у раку – 14-та місячна доба. 11 січня церква вшановує пам'ять 14 тисяч віфліємських немовлят. За народним календарем цього дня було прийнято в сутінках відпочивати на печі та лежанці, розповідати дітям казки і загадувати загадки. Молодь проводила час на посиденьках. Наші пращури слідкували за хмарами. Якщо вітер дув з півночі, а небо при цьому було безхмарним, то слід очікувати морозу. Найнижчий показник температури – мінус 27,6 – в Миколаєві був зафіксований у 1950 році, а найвищий – плюс 12,5 – у 2005. А ось якою буде погода 11 січня – дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 січня 2017 року у Миколаєві та області протягом усього дня буде триматися хмарна погода. Майже весь день йтиме сніг. Місцями мокрий. На дорогах ожеледиться. Вітер змінних напрямків. Переважатиме східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Місцями по області – до 15 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 766 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишатиметься високою – 90%. В Миколаєві нічна температура – мінус 7 градусів, а в день – 0 градусів. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується мінус 5-7, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – від 2 градусів морозу до 2 градусів з позначкою плюс. Це був прогноз погоди.